Вітаю шановних краян. В ефірі передача «Слобожанщина. Слово». Сьогодні ми зустрічаємося з членом Національної спілки письменників України Оленою Зоріч. Олена Вікторівна, скажіть, от ви напередодні такого поважного ювілею. Зараз вам буде тільки до того, один рік до того ювілею, не буду називати його. Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте важкість років? Чи відчуваєте ви, що от воно і не пишеться, воно і не співається? Чи пісні місце є? Важкість років я не відчуваю. Як мені казали мої знайомі і близькі мені друзі, що мені завжди 16. Я так дивлюся поглядом дитини. Ну, я двічі дитина. Я ж в дитячому садку працювала 20 років. Це вже погляд дитячий. Ми ж не тільки дітей вчимо, а ніж нас ще чомусь. І потім я ж пишу. А раз пишу, то я ще ж молода. Я так розумію. Олена Вікторівна, от, мабуть, тому, що 20-річний стаж у вас педагогічної роботи в дитячому садку, от така кількість у вас дитячих книжок. Чи для своїх дітей теж писала? Писала для дітей і для онука писала, звичайно. І зараз пишу. І зараз пишу дитячі вірші. І нове щось є? Нове є. Є а нове, можете звичайно. Почитати? Зараз почнемо з дитячих віршів. Давайте, давайте. Ну, добре. Посварилися ми з другом. Сам сиджу, немов папуга. Вдома я на підвіконні. Очі сліз солоних повні. Хто втім винен? Він чи я? Як в футболі, нічия. Грім гримить у небі хмарно, посварилися ми марно. Що ті іграшки, дрібниця, треба з друзями ділитися. Дощі капа, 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 на вікні окличні знаки. Отак. Скажіть, будь ласка, ну, дитинство, от дитячі вірші. А дитинство часто згадується, ваше босоноге дитинство, там, в Золочівському районі, в Олександрівці? Ну, згадується, ну, розумієте, я якось вже подорослішала, мабуть, вже. Юність частіше. А сни сняться? От стежки там, тамтешні, що виходите там? Ну, взагалі, я людина села, розумієте? Я була в селі до 18 років, а потім пішла, училась в університеті в Харківському, потім в мене була північ ще 20 років, я жила в Росії на півночі. А взагалі в мене сільська тематика. Сільська тематика, і мені деякі навіть дорікають, що треба ж міняти якось теми. Теми треба міняти, що ж я так все про село пишу і пишу. А я от пишу, ну що ж ти зробиш? Ну, ви знаєте, доля цих людей мене хвилює, звичайно. Ви знаєте, я вважаю один з найкращих поетів Слобожанщини, Петро Василенко, якого з нами зараз нема, але він писав саме про село, саме про сільські, ну... Ну, я розумію, зараз про село треба писати, то що хто годує країну, хто тримає на своїх плечах Україну – це аграрії. Правильно ж? Правильно. Що у вас останнім часом про село написано? Мене хвилює не тільки моя доля, а доля ж інших людей, і доля інших, і тих бабусь, які залишились самі. От в мене є такий вірш, останній вірш – «Безлюдний тихий хутір». Я його прочитаю, добре? «Безлюдний тихий хутір, поїхали сусіди, у город хто до кого. Вона ж бо круглий рік на хуторі сама, старенька баба Ліда, сховала свого діда і доживає вік. Садочок і городик маленький біля хати, а за городом річечка, луки для кози, картопелька вродила, цибуля і пузаці лежать немов панята, великі гарбузи. Стара сидить на ганку, дала й денну втому, спогадує діда, колгоспі і союз, і котиться спочити у небі голубому жовто-гаряче сонце, велике, мов гарбуз. От така продуля цієї людини. Ну, і ще таке із природи в мене багато. І я пишу ще про своїх батьків, коли вони були живі, і зараз я про них пишу. Ну, що пишеться, що живе в душі, про те й пишеться. Хмиз запалюю в садку, ставлю воду в казанку, картоплинок та пшенця – кинув водицю, цибулинку, юшка ця буде, як годиться. Ну, а небо, як ставок, зорі рибенята, заглядають в казанок жартома пірнати. Місяць в небі чує сміх, нашороше вушка, наварює для усіх зоряної юшки. Жартівливий віщ.
А ось вірші про осінь у мене є. Ну, я один прочитаю, я осінь дуже люблю. І пишеться гарно весни. І така вона красива. І така вона красива цей рік, і тепла була, гарна була. Але і прочитаю про осінь, яка вже віджила своє, вже дощить, і про холодну осінь. Добре? І дощ, і білий день, мов лист в лінійку косу. На мокрий чорний пень присіла осінь боса. В опалий жовтий лист ховала ніжки голі. А де краса і хист? Чорніє, німіє, чорне поле, кудись за неба край подався теплий вітер, і голий тихий гай небов обрубки літер. Ось така у нас осінь чекає після теплої гарної осені. А зараз я прочитаю вірш про своїх батьків, яких вже немає, але я їх люблю і пам'ятаю. До речі, скажіть, мені будь ласка, сняться, от Зорич. Зорич – це батьківське прізвище. Батьківське. Я думав, це псевдонім. Ні, це його прізвище, це моє дівоче прізвище Зорич, Олена Зорич. Я батьківська, Вітер Федорович батьків. У мене мама була Дар'я Власівна. От. І от я прочитаю вірш, який стосується їх. І я думаю, що люди мене зрозуміють, про що я читаю. І діти є, і онуки. Ой, рано. Але ж куди, хто стягне мене за руки? Іди ж бо до нас, іди, стежиною, доню, прямо, поміж зелених атав. Куди ж бо, таточку, мама, у мене ж багато справ. Робота, онуки, діти, щоденний шум і гам. Ой, важко у цьому світі, а в тому, чи легко нам? Присниться ж таке опівночі, та ніч, як той сон, мене. Отак, як чекали з півночі, чекають батьки мене. Ну і ще в мене є такий вірш, де я кажу, що я все-таки міська людина, але селянка. От такий вірш. Паночка селянка. Є такий вірш, я прочитаю. Я така ж, бо як інші, і не краще від них, і не гірше. І трясусь в завочковому тролейбусі, у міському житті, мов у ребусі. А ночами село мені сниться, де крилатий вітряк, ніби птиця. Чую звуки дзвінки косовиці, прокидаюсь, стаю на світанку. Я міська, так, міська я селянка. Ну, от такі вірші тематики щодо села. Що ще пишеться? Ну, пишеться на інші теми. Я ж пишу про природу, пишу про природу. Ну, відповідь тим, які мені закидали, що в мене одна тематика йде, і якось треба бути модерною такою і міняти тематику, чи щось, шукати інші теми, шукати інші теми. Я відповідаю своїм віршем, от таким віршем. Я не кажу, що там з мене, так думає, тиранять, чи, ну, радять так. Дружня порада така, шукати іншу тему. А ви відповідаєте їм на це новими віршами, новими і новими книжками. Ну, добре. Ані гламуру, ні модерну, і старомодна, і сільська, путівець зростає терном, а я тягну свого візка. Хвалили, як мастили медом, а я їм вірила дурна. Шукати велено поетам у колосочках слів зерна. Полюють, як коти на мишу, веркотінні хижалють. Не будь солодка, бо розлижуть, не будь гірка, бо розплюють. Такий віршик. Відповідь на це, на зауваження такі. Ну от, така тематика пройшла. Ну, ще, що мене хвилює, це, звичайно, страждання людей. І люди страждають, от, і якось це все хвилює. І я все-таки дивлюся на світ якось очима поета, і крізь рожеве скло, так мені казали, якось ти поглядаєш на це. І ось в мене такий написався вірш. Дивилась на світ крізь рожеве скло, світилося вікна хатини, і щастя до серця мого текло, мов сон до малої дитини. Мені дорікали, що шиби ті, рожеве казкове видіння. І чулися крики, слова пусті, і летіло у вікна каміння. Загавкали вкупі собаки злі, на покуті плаче ікона. Ступаю босоніж, по битім склі, о кров, яка л'ється, червона. Такий якийсь новий вірш. Так, написав. От ви знаєте, ви дуже багато років прожили на півночі, чоловік був військовим, на флоті служив. Скажіть, будь ласка, от і навіть ви багато років писали російською мовою.
тільки повернувшись сюди, в Україну, знову почали українську? Ну, почала я російською, перший вірш в мене вийшов, написався. Потім українською, я вчилась в Харкові на філфаці українська мова та література, писала українська. Але так доля трапилась, так, така доля випала, що жила в Росії на півночі. Мурманська, Архангельська область, і, звичайно, перейшла на російську мову. І там я друкувалася. Вийшла друк у мене, публікації у таких книжках, як «Сполохи», от, «На сівері життя любові» російською мовою. Але повернулася сюди, звичайно, повернулася до рідної мови. До рідної мови пишу українською, і дитячі вірші пишу, і такі вірші є, пишеться. А знання української там, на півночі, вам нічим не допомагало? Ну, допомагало, робила переклад в дитячому садочку з журналу «Дошкільне виховання», перекладала всі ці заняття і так влаштувалася на роботу, бо знала мову українську. Тобто потрапив підручник українською і він був потрібний, да, там? Ні, взяли, я ж хотіла влаштуватись на роботу в школу, але школу ж не взяли, бо викладач українською, нема мови такої. Це в Харкові тут, в Харківській області, викладач філолог, значить, може викладати українською, російською, тут беруть. А там ні, ти не спеціаліст. І так пішла в дитячий садочок, і коли не брали, але спитали, а звідки ви, я сказала, з України. Ви знаєте мову українську? Знаю. І дали мені журнал такий «Дошкільне виховання», і я тут же стала їм перекладати, і мене вони взяли. Панувала цю професію і працювала там 20 років в дитячому садочку. І писала для дітей. Тобто на півночі ви 20 років прожили? 20 років прожила, 20 років. Багато. 20 років там, 40 з лишком тут, а таких свідомих, мабуть, і менше. Це не знаю, важко судити, яке життя. Ну, так. Нічого, пізнала інший світ, інших людей. А чим діти зараз займаються? Мої діти чим займаються? Звичайно. Мій син залишився там, на півночі, в Архангельській області, Сєвєродвинськ. А донька тут зі мною. Тут зі мною донька. Так що діти в мене якби там. Один в Росії, ця в Україні. Там залишився син. Донька не вашими стежками пішла? Ні. Онук починає писати, я йому кажу, пише «Авангард», якийсь такий «Авангард». А я йому про класику, він мені про «Авангард». Ну і як? У нього виходить? Ну я розумію, ви розумієте, я цю поезію, я розумію, що поезія повинна бути якась і модернова, і молоді повинні прагнути до іншого, але все-таки класика є класика. Ну, Єсенін теж був імажиністом, але він став класиком вже, він відійшов від цього. А Маяковський був футуристом, але ж прийшов все-таки до класичної поезії, я так розумію. Ну, починають всі молоді так, вони молоді, вони повинні шукати. Ви знаєте, коли на класиці не поставиш або це танок, або це живопис, не поставиш руку на класиці, то ніякого модернізму зрозумілого не буде. Поезія повинна бути зрозумілою. Є, пишуть для еліти, розумієте, літературна еліта може читати ті вірші, а розумію, вона повинна, поезія повинна розуміти всі, якщо це поезія. Ну, взяти Ліну Костенко, це ж висока поезія, це геніальна поетеса, сучасна геніальна поетеса, але ж там все там. Все зрозуміло, навіть бабусі там якісь сільські, і там все зрозуміло, і там поезія, висока поезія. Олена Вікторівна, серед написаного є найулюбленіші вірші, ті, які ви вважаєте найдосконалішими, і чи можете ви таке почитати? Ви розумієте, я вірші всі свої люблю як дітей, а розумієте, от сьогодні мені здаються вони досконалими, а завтра ми вже дивитися, вони мені не подобаються. Так що тут а переробляєте? Переробляю, звичайно, переробляю. Повертаюсь, переробляю, якщо щось не так. Скажіть, набралось вже віршів нових, написаних на нову книжку? Звичайно, є. Навіть назва книжки «Дивна квітка». Що гальмує от написання цієї книжки і видання цієї книжки? Ну, по-перше, гальмують фінанси раз. Зараз важко видавати, звичайно. Видавати за свій кошт. Якщо оця книжка у мене, ось ця книжка остання вийшла, це громада фінансувала це, то зараз важко, зараз від поезії якось відвернулися,
розумієте, важко видавати. Ну, по-перше, фінанси, потім час треба скомпонувати все це. Все ж таки я працюю. Ну, я думаю, коли б у вас на обрії були гроші реальні, то ви б скомпонували вже давно. Скомпонувала, так? Скомпонувала, так. Ну, розумієте, вся ця книжка закладена в комп'ютері мого редактора Віктора Бойко. І він мені каже, донесіть ще 20 кращих, гарних віршів, і книжка готова. І от я все їх ніяк не можу донести, тому що думаю, треба ж вибрати кращі, яких ж 20 кращих. Написано то багато, а 20 кращих треба відібрати. До речі, ви іменинники поруч, ваші дні народження. Так що Віктор Бойко у мене в наступному ефірі буде. А, ну добре, я буду дивитися його, звичайно. Скажіть, у бібліотеці вашої Олександрівки є ваші книжки? Є. І є куточок ваш у бібліотеці? Ну, я думаю, що є. І в школі є, і вдома все. Ну, я була колись, давно була, є. А я думаю, що побувати? Єсті. Ну, як розумієте, хочеться, але справа в тому, що якось так. От ви знаєте, цією весною ми зробили такий літературний концерт в Кобзівці Красноградського району. І, по-перше, він пройшов дуже добре, слухали дуже добре. І письменникам сподобалась ця поїздка, і громаді тамтешній також. Скажіть, а коли б от така поїздка та була організована та в Золочівське, ви б поїхали? Я поїхала, звичайно, поїхала. Коли мене запрошували, була роковина Золочівщини, я була там, виступала, читала вірші. Ну, якось так відходять, не запрошують, я не знаю чого. Мабуть, не знаю, чого навіть. Олена Вікторівна, бажаю вам якнайшвидшого видання вашої нової книжки. І щоб у нас була нагода зустрітися знову в цій студії, тільки щоб причиною була не ваш день народження, а була ваша нова книжка. Ну добре, давайте я прочитаю маленькі вірші. Я от хочу назвати книжку «Дивна квітка». Поезія – дивна квітка. Слова її – пелюстки. Троянда чи монагідка? А квітка моя такий, о люди, її не рвіте, нехай би вона цвіте у дивнім і вічнім світі, допоки не опаде. Це була програма «Слобожанщина слово», в якій ми зустрічалися з харківською поетесою, членом Національної спілки письменників України Оленою Зорич.